Бабуся, із якою познайомилися на вулицях Полтави, добирається із Києва до Дніпра з того часу, як розпочався карантин. У столиці вона лежала у лікарні. Коли виписалася, електрички і автобуси вже не ходили. Я добираюся з Києва, тому що я після больнички. У мене новіші і все, і посудка тут, і все. І я так хочу домой, на Радіоновку, бо я так замерзаю. Старенька поїхала на автовокзал, потім на залізничний, даремно, адже транспорт не ходить, тож просто вийшла на автостраду. Я сиділа на вещі, сиділа і плакала. Їхав, хлопчик їхав, його вже двоє діток маленькі, і він мене взяв. Водій повертав до себе додому за десяток кілометрів від Пирятина, тож до райцентру вже жінка добиралася власним ходом. Кілька днів провела там. А потім напросилася попутницею ще до однієї автівки, котра їхала до Гребінки. А звідти незабаром вдалося дістатися і до Полтави. Мене людочки спасибо вділи. Мені хлопчик виніс одежу, там повиносили людочки. Мене спасибо, мене в Полтаві ніхто не біжав. Мене мама з Полтави. Люди добрі, поможіть мені додому добратися. Жінка говорить, вночі спить на вулиці на лавах, закутавшись в одежину. Холодно, але доводиться терпіти. Ось вона цьому спала. Лежала, поліція мене навіть не тронула. Поліції прийшли, я так ось сіла, бо так ноги мене сильно замерзли. І я так ось поліція їхала, далі не встановилися. Вони їхали, подивилися, хлопчики, і все. Но мене не тронули. Та я вже в Полтаві вже 10 днів ночую. Живе жінка зовсім одна, а тому про її кількатижневу затримку у дорозі турбуватися нікому. Старенька часто згадує свою домівку. У мене двокомната квартира там. У мене дуже хороші сусіди. Підказуємо жінці, як дістатися до автотраси, що веде до Дніпра. Але бабуся каже, чекатиме на закінчення карантину у Полтаві. Не знаю, може, поки карантин кончиться. Тоді вже якось піде електричка на Лозову, тоді я вже поїду на Лозову. Я лучше буду в Полтаві, вже буду чекати. Анатолій Васевич, Максим Гуміров, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».